Вітаємо вас, шановні глядачі. Команда програми «Столиця» запрошує на підсумкову розмову. Сьогодні вона буде стосуватися багатьох тем: конституційна реформа, антиросійські санкції, кадрові ротації в Кабміні, мінський процес та багато іншого. Власне, це ті теми, обговорювати які пропонуємо ми, але ви можете змінювати хід нашої розмови і ставити запитання не в межах цих тем. Мій гість, я впевнена, компетентно відповість на кожне з них. А в гостях у мене політолог Антон Кучухідзе. Добрий вечір. Доброго вечора. 223-09-71. Будь ласка, телефонуйте. Попереду у нас ціла година, тому встигнемо наговоритися. Антоне, хочу почати нашу розмову із ваших думок, які ви озвучували в одному з телеефірів, не на нашому каналі. Якщо не помиляюся, в неділю, ну, може, в суботу, бо я знайшла уже на другий день, коли ви розмістили цю інформацію. Так от, тоді ви говорили про те, що Заходу потрібен мир і російський ринок, а Росії потрібен мир і гроші Заходу. І тоді ви говорили, що в межах глобальної політики все вже вирішено, ну і чекають тільки дій Києва і представників так званих ДНР і ЛНР. Але чи могли ви тоді спрогнозувати, що Київ почне тягнути час? Однозначно ні, тому що дана поведінка, яку ми маємо сьогодні, з точки зору зовнішньополітичної стратегії досягнення зовнішньополітичних цілей, абсолютно не діє на користь України. Тому що Захід чітко говорить, Франція, Німеччина, Сполучені Штати чітко говорять, Мінськ має бути виконаний, і Мінськ є шляхом до миру. Якщо брати двосторонні відносини між Україною та Російською Федерацією, вони є асиметричними. І за теорією безпеки цю асиметрію ми можемо якраз компенсувати за рахунок підтримки західними державами позиції України. І тому нам слід враховувати їхню думку в мінському процесі в тому числі. Це по-перше. І по-друге, відбудова економіки України за великим рахунком, знову ж таки, на превеликий жаль, за рахунок того, що не було проведено внутрішнього реформування економіки, буде знову ж таки залежати від західних грошей. І в цьому випадку ми самі себе позбавляємо певних важелів, навіть переговорницьких. Тепер, замість того, щоб тиснути на протилежну сторону, зараз буде повний тиск на українську сторону. І який сенс був заганяти себе у такий глухий кут з точки зору зовнішньої політики, абсолютно не зрозуміло. Зрозуміло, чому Україна загнала себе в такий глухий кут з внутрішньополітичних цілей, тому що політична криза, вона очевидна. Це показують і останні голосування по бюджету, по податковому кодексу. І очевидно було те, що президент України взяв певні зобов'язання згідно резолюції Ради безпеки ООН 2202 ще від 17 лютого 2015 року. Потім при двосторонніх зустрічах з паном Байденом, при телефонній розмові з пані Меркель Оландом, зрозуміло, що він взяв на себе зобов'язання виконати максимально швидко Мінськ. І він не знайшов всередині парламенту підтримки. Тому з точки зору внутрішньої політики вони почали відтягувати час. Дивіться, от ви кажете, що слід враховувати їхню думку, маючи на увазі західних партнерів. Так ми враховуємо, ми не відмовляємося вносити зміни до Конституції. Ми кажемо, так, да, звісно, ми це зробимо, але от давайте, щоб все було юридично правильно, щоб не було ніяких зауважень і нюансів, ми запитаємо в Конституційного суду. Ти все. Ми не можемо тут говорити, що ми чогось не робимо. Не може бути претензій. По-перше, термін виконання саме 9-го пункту резолюції Ради безпеки, яка включала якраз проведення децентралізації, ми вже його просрочили, бо децентралізація мала б відбутись вже до кінця грудня. І взагалі контроль над кордоном між Україною та Російською Федерацією Україна мала відновити ще до кінця 2015 року. Ми цього не зробили. По-друге, причина, яка була дійсно вигадана абсолютно штучно,
Це дає мені аргументи говорити, що все ж таки не зовсім є бажання виконувати. Бо я наведу вам деякий приклад, коли влітку зареєстрували даний законопроект, потім він повернувся, ми знаємо, під час другої сесії з висновком Конституційного суду проголосований, і була позиція комітету з питань правосуддя щодо цього законопроекту, де було чітко вказано, що комітет радить президенту України і Верховній Раді України прийняти ці зміни як остаточний закон. Це перший мій аргумент. Другий мій аргумент – це стаття 155 Конституції України, яка чітко визначає, що зміни до Конституції після попереднього ухвалення мають бути проголосовані на наступній черговій сесії. Дочепилися до цих двох слів, наступна чергова, і почали якусь політичну маніпуляцію. Захід нас абсолютно не зрозумів. Ця маніпуляція грає нам на користь, Антоне. Ви, як експерт, маєте це розуміти. Ні, на превеликий жаль, ми отримали дуже різку критику від західних держав. Назвіть хоча б одну критичну заяву, яка вказує про те, що Україна зробила неправильний крок. Заява пана Хуга, це представник ОБСЄ, який сказав, що якщо, дивіться, коли... Скільки в ОБСЄ росіян? Це не має значення, тому що це є міжнародна організація. Так, давайте от... Ні, я договорю, бо це є принциповим. Після того, як було прийнято нашою стороною це рішення, почалася ескалація конфлікту на Сході. І почали обстрілювати представників ОБСЄ і спеціальної моніторингової місії. І тоді була заява, ви кажете, підтвердження моїх слів, була заява пана Хуга про те, що Мінський процес під загрозою. Давайте тут поставимо три крапочки, просто людина довго чекає. Зараз повернемося. Добрий вечір. Добрий вечір вам, говоріть. Алло. Ми вас слухаємо, говоріть. Доброго вечора. Добрий. Скажіть, будь ласка, шановний пане політолог, от з огляду на ті загальнюючі тенденції, що зараз в Україні, падіння гривні, там децентралізація без реального забезпечення фінансами, чи не вкладається у вас враження, що тенденції, вектор йде просто до розвалу України як держави, не якісь окремі княжіння, чи як сказати, окремі маленькі країни, як це було у Югославії. Дякую. Дякуємо вам. Дякую за запитання. Ну, виходячи з міжнародної логіки і з логіки сучасної світової політики, великий успіх того, що світ визнає, що Україна має існувати. Тобто ми зараз не знаходимося після періоду Першої світової війни, коли в достатньо схожій ситуації, коли було дуже багато внутрішніх проблем в Україні, все ж таки Ліга націй не зберегла українську незалежність. Сьогодні питання незалежності, територіальної цілісності України не стоїть на порядку денному. Весь світ визнає, тому... Навіть якщо всередині буде дуже погано і політичні еліти будуть продовжувати ту ж саму корупційну діяльність, якось настроювати людей один проти одного, все одно світ об'єднається навпроти того, щоб Україна була незалежною і суверенною. У нас наступне запитання. Добрий вечір. Вечір, шановні. Вітаємо вас, говоріть. У мене питання такого плану. Якщо європейські держави так гарно слідкують за своїми економічними і політичними інтересами з Росією, то чому б не прибрати весь наш уряд? Нехай Європа керує і відповідає за все. Дякуємо. Дякую за запитання. Дана стратегія не є притаманною для європейських урядів і для уряду Сполучених Штатів. Тобто, як вони реалізують свою зовнішню політику у відповідних регіонах? Вони реалізують у відповідних регіонах свою зовнішню політику, в тому числі і реалізацію відносин з Російською Федерацією, за рахунок держави-союзника. Тому їм навпаки вигідно, щоб в Україні був вигідний для них союзник, який, відповідно, буде реалізовувати і продовжувати їхню зовнішньополітичну стратегію відносно Росії в тому числі. Тому, якраз таки, якщо ми говоримо про суто однобічне сприйняття, то якраз таки нинішній уряд, попри всій корумпованості, про які говорить Захід, він є підконтрольним їм, і вони знають, що вони будуть це виконувати.
Повертаючись до ОБСЄ, до того, що саме подання до Конституційного суду призвело до ескалації, до збільшення кількості обстрілів, не погоджуюся, тому що точно пам'ятаю хронологію, я цей цілий тиждень працюю. От 20-го числа депутати внесли це подання, а 21-го з'явилася інформація про те, що за останній тиждень, тобто не з понеділка по четвер, а за останній тиждень, бойовики обстріляли 21 раз з місії ОБСЄ, тобто і обстріли тривали ще до цієї новини. Ну, але заяву Хуга ми отримали 21-го числа. 20-го було подання до Конституції. Чи можемо ОБСЄ ми вважати своїми партнерами? ОБСЄ – це місія, яка нейтральна. Це не є українськими партнерами. Вона не може бути українськими партнерами в цьому мінському процесі. Заради справедливості слід сказати, що ОБСЄ не може бути партнером жодній з сторін, тому що вона втратить свою легітимне значення, тому вона рівно віддалена, якщо ви подивитесь на їхні звіти, то вони звинувачують обидві сторони у причетності до порушення режиму припинення вогню. Якщо говорити, знову ж таки, ну, якщо не одним тижнем міряти, а вже міряти повноцінною логікою, то давайте згадаємо, що після переговорів в Мінську минулого тижня була заява про припинення вогню. Деякою мірою, знову ж таки, це могло б сприяти, однак за рахунок поведінки обидвох сторін це не сприяло до миру. Тобто, коли, скажімо так, інше підтвердження, коли в серпні проголосували законопроект, ми отримали цілий місяць без вогню. Дійсно, порушень не було і навіть почався процес відводу озброєнь. А потім вже в жовтні місяці ми отримали проблему щодо того, українська сторона відмовилася розглядати питання розробки законопроекту виборів в політичній підгрупі. І за рахунок цього ті почали провокувати. Тобто, певний наш відхід, тобто наша сила яка? В дипломатії, так? Бо нам не вигідно починати військовий конфлікт. Наша сила в дипломатії, ми щось не відходимо в сторону в дипломатичному сенсі, вони починають. Тобто ви вважаєте, що ми маємо реагувати на їхній шантаж, бо це шантаж? А мені чий здається, шантаж? В Росії, ну от ви самі кажете, ухвалили ми, внесли в першому читанні зміни до Конституції, цілий місяць нам подарували перемир'я, так? Чи не було так обстрілів? Потім ми щось не ухвалили, вони почали стріляти. Це шантаж, і ми не маємо на нього реагувати. Ми маємо виходити з своїх власних інтересів. Скажіть мені, будь ласка, в інтересах України на сьогоднішній день є внести зміни до Конституції, в тому числі 18-й пункт? 18-й пункт однозначно в інтересах України. І якщо, знову ж таки, ви поставите мої слова під сумнів, можна подивитись заяву представника України при Раді безпеки ООН під час прийняття резолюції Ради безпеки ООН, яка увібрала в себе мінські домовленості, де він свято підтримав мінські домовленості. Це по-перше. Друге, з чим я б не погодився, це те, що в даному законопроєкті є внутрішня сторона, і там ніякої децентралізації абсолютно немає. Повна узурпація влади вертикалю президента. І створенням також такого інституту, як перфект, це по-перше. І по-друге, відхід від політичних обіцянок, коли в серпні місяці проголосували в першому читанні, була обіцянка, що буде розроблено більше 10 законопроєктів, які регламентують діяльність перфекта і доповнять закони про місцеве самоврядування. Нічого подібного Україна не побачила. Ну, от бачите, ви, хоча ми з вами перед ефіром говорили, що ви спеціалізуєтеся на міжнародній тематиці, бачите, коментуєте і українську, коли треба покритикувати владу. Говоріть, будь ласка, у нас наступне запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Ми вас слухаємо. Я хотіла поставити питання з приводу Криму. У нас в засобах масової інформації говорять про те, що Росія окупувала Крим, захопила. Хоча, на мій погляд, ми віддали Крим без жодного пострілу, і жодна людина, ні Турчинов, ні керівники Міністерства оборони України, ні, не понесли відповідальність за те, що так бездарно віддали частину України. У нас була армія там 20-тисячна, яка нічого не зробила для захисту Криму.
А зараз мирне населення спочатку позбавили води, потім позбавили продуктів, потім позбавили електроенергії. Тобто таким чином примушують простих людей, мирних жителів, боротися за повернення Криму в Україну. Ні, почекайте, а що означає, послухайте, що означає позбавили води і позбавили продуктів? Що, що, хто позбавив? Північно-Кримський канал зливає воду. Почекайте, кримчани проголосували на референдумі за приєднання до Росії. Це окупована територія, за окуповану територію Україна не несе відповідальності. Дякуємо вам за запитання. Коментуйте. А в чому запитання? Ну, чому ми знущаємось над кримчанами? Воду їм перекрили, світло їм перекрили, продукти їм не возимо. Чому ми знущаємось над кримчанами? Ну, по-перше, це... я дякую за такий емоційний виступ. З точки зору міжнародного права, Крим – це Україна. Тобто, жодних питань. Україна визнана в тих міжнародних кордонах всім світовим співтовариством. І, по-друге, до речі, дуже багато представників коаліції говорять про те, що вся договірна правова база з Російською Федерацією має бути розторгнута, але якраз договір, такий так званий великий договір від 97-го року, який був прийнятий, якраз таки теж є юридична зачіпка, що Росія визнає Україну в тих межах разом з Кримом. Тому з точки зору міжнародного права Крим – це Україна. До цього питань нема. Щодо бездіяльності влади, то я тут повністю погоджуюсь. Ось, а з точки зору блокади, то, на превеликий жаль, 2 роки ми маємо специфічний стан з Кримом. І лише цього тижня було підписано указ президента про утворення служби щодо, якщо не помиляюсь, реінтеграції Криму. Це дуже пізно. Насправді, це по-перше. І по-друге, в Україні нема чіткої стратегії дійсно повернення Криму. Однак, заради справедливості слід також додати, що наразі з точки зору міжнародної політики питання Криму не буде активізуватись, тому що, як зазначив посол Сполучених Штатів якраз таки цього тижня, він сказав, що спочатку Донбас, потім ми повернемося до питання Криму. Тобто, з дипломатичної точки зору, ув'язування питання Криму і Донбасу призвело б до втрати одразу 2. А поетапне вирішення якраз надає Україні змогу повернути ці території. А от знаєте, я що хочу ще уточнити, чи щоб ви прокоментували, от жінка, наша глядачка, вона каже, от мені здається, що Крим здали. От як вам здається, якщо в вашу оселю вриваються озброєні бандити, ви будете казати, як ви будете себе поводити? Ви будете казати, беріть все, що хочете, тільки нас не чіпайте? Чи ви будете, станете грудьми? Кістьми ляжете для того, щоб не забрали ваш, не знаю, мобільний телефон чи ще щось? Ну, знаєте, порівнювати державну політику з особистісною поведінкою – це неправильно з методологічної точки зору. Що я хотів би, в чому я погоджуюсь так, з людиною, яка подзвонила? Дивіться, було два механізми. По-перше, чому ми відразу не звернулись до Заходу? Ми пустили, українська сторона пустила все так на самотік і нібито там нічого не призведе. Чому ми не активізували дипломатичну діяльність? Так? Це по-перше. По-друге, давайте згадаємо, коли Російська Федерація, Путін у своєму фільмі, який він зняв, коли він визнав те, що це була російська армія? Через рік, так? Тобто, з юридичної точки зору, ті особи, які захопили парламент Криму, вони були невідомими. Чому спецслужби не спрацювали? Теж велике питання. Чому з Києва не дали приказ? Вони ж не були... Але ж ви знаєте, що спецслужби наполовину складалися із агентів ФСБ. Ні, абсолютно неправда, тому що це є, знову ж таки, це є пропаганда, з якою я постійно борюся. Коли кажуть, що харківські угоди, які пролонгували якраз перебування Чорноморського флоту на території України, так, з одного боку, це складне питання, коли на території твоєї держави іноземна армія. Однак, з іншого боку, коли
колишній начальник генерального штабу, він сказав, що найбільша чисельність і накопичення українських військ було саме в Криму. Тобто бойова здатність була навіть відсікти, якщо була б така, знаєте, дійсно збройна агресія, а не така гібридна війна. І ті 30 людей, від яких Росія відреклась, ніхто не заважав і нашій міліції, і нашим СБУ просто, ну, вжити відповідних заходів для того, щоб вивести їх з тієї будівлі. Однак, поки в Києві ділили портфелі, хто ким буде і хто стане прем'єром, який буде Кабмін, ми отримали таке в Криму. Тобто, із дипломатичної точки зору, і з силової точки зору була бездіяльність. В цьому я погоджуюсь. Давайте послухаємо ще запитання. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Говорить. Іриночка, я поздравляю вас з сьогоднішнім праздником. Дякую. Я очень сочувствую вам, что на закуску вам такое попалось. Ну, нам всем противно это слушать. Я вам очень сочувствую. Всего хорошего. Ну, дякую вам за дзвіночок. Давайте будемо продовжувати. Повернемося все-таки до змін до Конституції. От багато експертів каже про те, що Росія зараз з усіх сил намагається змусити Україну внести ці зміни до Конституції. Бо санкції, нафта, рубль, який падає нещадно, все це, ну, там, наближає Росію до краху. І вона дуже хоче, щоб санкції були зняті, а для цього, але хоче, щоб зняті на її умовах. От як вам здається, згодні з такими коментарями? Ну, а чому вважають, що лише Російська Федерація говорить про зміни до Конституції? Я просто нагадаю, я розумію емоційність даного дзвінка, однак я мало того, що вірю, я ще й перевіряю свою інформацію. І експерти, ті самі, які говорять про ті речі, які ви говорите, говорять про відновлення так званого Женевського формату переговорів. Так? А що таке Женевський формат? Він відбувся в квітні 2014 року. І було прийнято відповідну спільну заяву, в якій чітко записано, що Сполучені Штати, ЄС, Російська Федерація та Україна визнають необхідність проведення конституційних змін. Так що це лише з російського боку була? Просто треба глибше дивитись на проблему. Якими б не були люди, які живуть на Сході, вони завжди мали свою окрему точку зору. Так? Однак про децентралізацію всередині українська влада говорила протягом останніх 15 років. То ми зараз вона, не говоримо ця реформа, про децентралізацію. Ми зараз говоримо про особливості самоврядування на окремих територіях Донецької правильно. І Луганської області. Якраз таки і ця децентралізація і нівелюватиме ось цей особливий статус. Тобто всі отримують ширші права, а не лише Донецька або Луганська область. В тому і сенс децентралізації, щоб один регіон не виділявся на фоні інших. Тому, з точки зору міжнародної політики, це був як запобіжний захід. І це не лише російський крок. Ну, давайте ширше дивитись. Бо якщо ми так будемо думати, то ми ніколи не реінтегруємо наших співгромадян, які знаходяться там. Зараз знову ж таки продовжимо, але от долучаються глядачі. Добрий вечір вам. Слава Україні. Героям, слава. Григорій, село Ходосівка. Я вдруге виказую думку про такі зміни до Конституції. Позбавити Донецьк і Луган статусу обласних центрів, ліквідувати ці області, приєднавши їх до сусідніх українських областей. А оті впадлюк, що там бігають, ото той ніж у боку України, в печінці, огородити колючим дротом, все. Дякую вам. А ще я хотів би сказати, якщо можна, необхідно оголосити мораторій на переслідування українських патріотів, не воювати зараз з Корбаном, чи з добровольцями, чи з правим сектором. Якщо вони злочини скоюють, фіксувати, але розбиратися всім після війни. Тому що щось дивно, воно виходить... Продовження радянської традиції. Націоналісти – це вороги, НКВД-сти – це герої. Добре, ми почули. Дякуємо. Дякуємо. Як прокоментуєте таку пропозицію? Це абсолютно не вписується в нормальну політичну логіку. І це могло б вписуватись, якби бажання місцевої громади Донецької області і Луганської області було б відповідним. Якщо прийняти Верховна Рада прийме закон України про місцевий референдум,
і надасть людям провести законний референдум. Зараз знову мені припишете щось лишнє. Законний референдум в рамках законодавства України, то це право місцевої громади. Саме визначились би, а там захотіли б окремою областю або розширити область, це вже питання місцевих громад. Однак з 91-го року, коли ми стали незалежними, це були окремі області, тому, на мою думку, не треба їх і чіпати. А скажіть, будь ласка, от якщо, наприклад, мешканці там ці неважливо, давайте не Луганської, Донецької, давайте Закарпатської, ініціюють це ще референдум, більше складний регіон. Ініціюють референдум про приєднання до Угорщини. Нам дозволяти такий референдум і визнавати його? Ні, дивіться. В Конституції у нас закони приймаються згідно Конституції України. В Конституції України написано: суверенна незалежна Україна, визначений територіальний устрій. Тобто питання місцевого референдуму про відокремлення частини території, він є антиконституційним вже апріорі, тому це не може бути ні в Закарпатській, ні в Одеській в області. Тобто, ну, навіть закон не може бути прийнятий про місцевий референдум, щоб він дозволяв відокремлення частини території. Згодна. Давайте повернемо, я хочу повернутися до свого попереднього запитання про Росію. От ви мені скажіть, як експерт-міжнародник, от як ви оцінюєте стан нинішньої Росії? Економічно, політично, іміджево. От Росія сьогодні міцна? Геополітично вона посилила свої позиції за рахунок кризи в Україні, бо я розумію пересічного громадянина, коли він сприймає те, що у нас відбувається в Криму і на Донбасі, як суто двосторонній конфлікт. Насправді, як міжнародник, я можу вас запевнити, що конфлікт в Україні – це є зіткнення інтересів великих геополітичних гравців Сполучених Штатів і Російської Федерації. Просто ми опинилися посередині. Це перший аргумент. Другий аспект – економічно вона значно програє. І та цитата, до якої ви звертали, що я мав на увазі? Насправді, не Донбас впливає там значною мірою на те, що в Росії економічні проблеми. Дійсно, пряма прив'язка – це те, що нафта падає. І, по-друге, не всі санкції впливають на Росію, а одна найбільше впливає. Це те, що в них на фоні того, що зменшується надходження до бюджету за рахунок падіння нафти, в них зменшуються резервні кошти. В 16-му році в них закінчується і нічим буде стабілізувати фінансову систему. І тому їм треба звертатись, якраз це є санкція, фінансові ринки закриті до них. Ось це дійсно. А так, щоб напряму, ви ж розумієте, що там колосальні кошти вкладувалися від початку розв'язання і цього конфлікту в тому числі, і в розв'язання інших конфліктів і на території Європи. Тому це така, знаєте, багаторівнева гра, і зараз вони в'язалися в Сирію. Тобто вони з економічної точки зору такі конфлікти, вірніше, з геополітичної, навпаки, виправдовують. Але все ж таки, щоб стабілізувати, їм доведеться йти до Заходу. Якраз. Слухаємо запитання, далі будемо продовжувати. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Мене звуть Володимир, і в мене запитання до вашого колеги. Гостя. Гостя, скажімо так. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте провести референдум і інтегрувати, так би мовити, ну, ті області чи частини тих областей, які зараз знаходяться під тимчасовою окупацією, скажімо, незаконних збройних формувань. І якщо там люди процентів на 90, якщо не більше, ненавидять Україну і все українське. Як ви їх хочете ввести? І взагалі, що тоді буде? Хто буде править там? Хто буде там поліцію представляти? Хто буде охороняти кордон? І так далі. Якщо не зробити те, що попередній ще казав гість, який казав, що треба відгородитися від цих областей. Добре, ми почули. Я просто зауважу, мій гість не хоче референдум проводити. Так.
Дякую за запитання. І я знову ж таки повторюсь, жоден референдум в європейській практиці місцевий не висуває питання про відокремлення від центральної влади. Тобто, ну, цього немає в природі, в законній природі цього немає. Це по-перше. По-друге, місцевий референдум згідно мінськими домовленостями, він не передбачений, тому зараз про це говорити недостатньо, і я б дозволю собі не погодитись з вами про те, що 90% не люблять Україну. Нещодавно, минулого тижня, американський дослідницький інститут проводив соціологічне опитування якраз таки прикордонних, ну, не зовсім правильно сказав, не прикордонних, а районів, які знаходяться на лінії зіткнення, і 70% з них, це мешканці Донбасу якраз, говорили, що вони за єдину Україну. І ще один аргумент на підтримку того, що люди Донбасу за Україну, ви подивіться, яка переформатування думки відбулося в місті Маріуполі, який Захід назвав місцем якраз незалежного українського Донбасу. У нас наступне запитання. Будь ласка, готові вас слухати. Добрий вечір. Добрий. Скажите, пожалуйста, почему не был проведен референдум о вступлении Украины в Евросоюз? Мне кажется, что если бы этот референдум провели, у нас не было бы Крыма, не было бы войны, и, в общем, не было бы многих неприятностей. Добре, я тоді уточню, провели коли? Ще от до 2013 року чи вже зараз? Ні, думаю, Дана ще. Добре, когда... почули, зрозуміли, дякуємо. Ну, по-перше, з точки зору законодавства, дане питання не могло виноситись на референдум. Це по-перше. А по-друге, питання європейської інтеграції, саме європейської, не інтеграції до НАТО, не піддавалося сумнівам жодним урядом України. Тому Україна і українське суспільство завжди дивилось на Захід. Тому і навіть не було сенсу ставити це питання, відповідь була очевидна. І всі уряди, там, попри те, що там до влади була риторика там більш нейтральна, але коли люди приходили до влади, вони брали курс саме на євроінтеграцію. А от ви кажете, законодавчо не можна було виносити це запитання. А чому? От я знаю, є країни, зараз не згадаю, яка, де, ну, там, 2-3 референдуми в рік відбувається. Ну, в Швейцарії там взагалі на місцевому рівні дуже великий список питань вирішується. Тобто там дійсно ми можемо говорити про місцеве самоврядування. Така практика є. Однак не всі держави, які вступали до ЄС, вони проводили референдум. Бо політична логіка яка? Партія проголосила, що вони за євроінтеграцію. Їх народ підтримує. Все. Значить, ну, який сенс проводити? Їхня політична виграє постійно вибори і приводить державу до членства в ЄС. Однак тут була ще велика помилка в 2013 році в розумінні якраз таки суспільством. Не урядом, а суспільством євроінтеграції. Ми не вступали в ЄС. Тобто ось ця програма Східного партнерства ЄС, яка націлена на Україну, вона передбачала політичну асоціацію плюс економічна інтеграція. Ні про яке членство України в ЄС не говорилося. І Європейський Союз і тоді, і сьогодні він не був готовий розширюватись за рахунок України. Антоне, буквально хвилинка. Дізнаємося, про що розкажуть колеги із новин о 23-й годині. Після цього ми повернемося і будемо знов готові вас слухати. 223-09-71 – це телефон нашого прямого ефіру. Можете вже телефонувати. Отже, ми повернулися до прямого ефіру 223-09-71. Готові вас слухати. На моє і ваше запитання у цьому блоці, у нашій підсумковій столиці, відповідає Антон Кучухідзе. Будь ласка, телефонуйте. Антону, знову повернуся до ваших слів. Ви от сказали, що Росія геополітично додала в своїх позиціях. Я хочу, щоб ви розшифрували, ну, як на мене, як не на експерта, як на звичайну людину, там в Росії зараз у світі немає друзів, самі лише вороги. В чому ж додала, в чому ж виграла? Ну, по-перше, в зовнішній політиці нема такого розуміння, як друзі. Є короткострокові та стратегічні партнери.
Якщо ми згадаємо всю логіку відносин між Сполученими Штатами та Російською Федерацією до 2013 року, в них було значне похолодження. А зараз подивіться, вони очолили і почали домовлятися по тих питаннях, які роками не вирішувались. По Сирії очолили процес Росія-Сполучені Штати, по Ірану Росія-Сполучені Штати, за рахунок того, що відбувся цей конфлікт в Європі. Але ж це ситуативний союз. А чому ситуативний? Якщо ми візьмемо, такий аспект міжнародної політики, як режим ядерного нерозповсюдження, то це стратегічна зацікавленість Сполучених Штатів в співробітництві з Російською Федерацією. Бо таку підтримку, яку вони вдвох можуть надати один одному для стабілізації світових питань, жодна держава не може надати. І давайте згадаємо, знову ж таки, я розумію, зараз багато емоційно сприймуть, однак згадайте суть політики Обами, коли він прийшов в першу адміністрацію, зближення з Російською Федерацією. І він почав так зване перезавантаження. Просто в них потім почався відхід від цієї політики. Тому для того, щоб Україні обрати найбільш прагматичну політику, треба розуміти, коли вони сваряться, а коли вони дружать. Сьогодні вони дружать. Тому і треба відповідно вибудовувати свою політику. От в чому ви бачите співпрацю Америки і Росії в питаннях Сирії? Тому що, наскільки я розумію, так, вони домовились координувати дії, ну, щоб одне по одному, одне одного не обстрілювати, це зрозуміло, але не узгоджувати, і це була чітка позиція США. По-перше, вони узгоджують згідно меморандуму, який вони підписали в минулому році, всі військові дії в повітрі. А це по-перше. По-друге, вони узгоджують процес політичної трансформації Сирії. Вони зробили значний вклад в цей процес і зараз є такими координаторами. Кожен координує своїх для того, щоб в Сирії кожна з цих сторін отримала або баланс, так, для того, щоб не було перекосів в якусь сторону. І не допустити регіональних лідерів. І це їхня стратегічна зацікавленість двох наддержав сьогоднішньої зовнішньої політики. А 4 роки там, окрім стрільби, нічого не було. І після того, як відбулась зустріч у Відні, яку очолювали, був пан Демістура і Лавров Керрі, і потім в Нью-Йорку Лавров Керрі, і це все вилилось у спільну резолюцію. 4 роки не могли домовитись по Сирії, а в 15-му році домовились. Ну, давайте повернемося до України і до Мінського процесу. Ну, дивіться, наскільки я зрозуміла, ви підтримуєте внесення змін до Конституції, і швидше за все вони будуть внесені, ну, там питання часу тільки залишається так, коли. А чи підтримуєте ви проведення, ну, напевне, так само підтримуєте, але якими ви бачите вибори на окупованій частині? По-перше, як це визначено, знову ж таки, з резолюцією 2202 від 17 лютого, дані вибори мають відповідати українському законодавству. І я доповню, що в цих виборах мають приймати участь українські політичні партії і українські засоби масових інформацій. І обов'язково має бути міжнародний моніторинг на рівні ОБСЄ щодо легітимності виборів, які там відбудуться. За таких умов можна проводити там вибори. Днями Роман Безсмертний, ну, представник від України в цій контактній групі, він сказав, що от якраз цих два пункти щодо журналістів і щодо участі українських партій, якраз і представники так званих ДНР і ЛНР, вони категорично відкидають. Тут що ви порадите нам? Триматися своєї позиції чи так само боятися, що ескалація конфлікту посилиться, чи що міжнародні партнери не те щось подумають, і погоджуватися на умови бойовики? Все дуже просто. Треба триматись мінських домовленостей. А якраз те, що прописано, що там все має відбуватися згідно українського законодавства, якраз і передбачає участь наших політичних партій, засобів масових інформацій, наглядачів якраз на цих виборах. Слухаємо ще запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть. Скажіть, будь ласка, я знову відносно тих мінських дурнуватих, вибачте, домовленостей. Як можна, невідомо, хто підписував ці мінські домовленості, вносити зміни до Конституції, керуючись цими мінськими домовленостями? Конституцію повинен вирішувати народ України. Хто дав право?
якомусь Кучмі чи ще комусь, навіть президенту, втручатися просто так і вирішувати долю всього народу. Угу. Це ж таке неможливо взагалі. Угу. І це, що просто наш гарант Конституції може таке робити, плювати на Конституцію. По-другому угу. тут не можна сказати. Дякуємо, ми почули. Ще у вас одне запитання? Немає більше запитань. Дякуємо. Дякую за запитання. Ну, по-перше, народ скористався своїм правом і проголосував за того президента, за котрого проголосував. І він від початку говорив, що мирними засобами буде врегульовувати конфлікт, хоча дії розходилися зі словами. По-друге, тут слід враховувати іншу специфіку. Згідно з чинного законодавства України, Україна ратифікувала статут ООН. Стаття 25 статуту ООН говорить про те, що рішення Ради безпеки ООН є обов'язковими для виконання всіх держав-членів Організації Об'єднаних Націй. Мінські домовленості є резолюцією Ради безпеки. І те, що там підписано там, в рамках тристоронньої групи, зрозуміло, там можуть бути великі питання щодо легітимності, однак якраз таки прийняття міжнародною спільнотою цієї резолюції зняло всі якісь інсинуації щодо легітимності цих домовленостей. Тому Україна зі свого внутрішнього законодавства і міжнародних зобов'язань і виконує те, що там прописано. З внутрішньополітичної точки зору децентралізація, вона давно назріла. І розширення повноважень, просто дуже багато пропаганди навколо слова децентралізація. Я просто на чому хотів звернути увагу. Є Європейська хартія з місцевого самоврядування. І там чітко прописано, що децентралізація є механізмом, який допомагає кожній державі Європи вносити свій вклад в розвиток демократії Європи. Це є нормальний європейський процес. Єдине, що його перекрутили, так що люди тепер бояться децентралізації. Однак ніхто не забирав право у людей і в влади України приймати ті чи інші рішення щодо Конституції. Слухайте, але навіть ви, наголошуючи на легітимності мінських домовленостей, не називаєте їх угодами. Ви весь час кажете мінські домовленості. Ну, тому що вони були, по-перше, це є синоніми домовленості і угоди. Ні, угода – це документ. Добре, яка різниця між agreement and treaty? Я не знаю англійською. Та сама, домовленість і угода. Ну, мені здається, що угода – це підписаний документ. А домовленість, от ми з вами можемо домовитися зараз, там, закінчити. Але ж він був оформлений як документ. Ну, добре, давайте слухати наступне запитання. Добрий вечір. Немає запитань. 223-09-71. Будь ласка, долучайтеся, будемо готові вас слухати. От ви кажете, ми маємо дотримуватися мінських домовленостей. А давайте тоді от потратимо півтори хвилинки нашого часу і нагадаємо глядачам порядок пунктів у мінських домовленостях. Припинення вогню. Ми дотримались? Дотримались. Росія не дотрималась. Ну, нагадуйте, ви ж знаєте їх краще. Ну, ви кажете, що ми маємо дотримуватися мінських домовленостей. Я хочу, щоб глядачам, знаєте, отакі... А ви знаєте, що мінські домовленості лише на політичному рівні стосуються Російської Федерації? Режим припинення вогню стосується України та представників окремих територій ДНР і ЛНР. Добре, давайте не говорити про Росію. Давайте поговорити про те, що ми маємо зробити і що ми вже зробили. Якщо ми підходимо з юридичної точки зору, я просто хочу не прописано... ось цей порядок, щоб ви мені сказали, що ми спочатку вибори, потім контроль кордону, чи спочатку контроль кордону, потім вибори. От я про що хочу вас запитати. Дивіться, згідно з мінськими домовленостями, пунктом 9 прописано, кордон, контроль за кордоном ми отримуємо в перший день після проведення виборів і закінчення політичного процесу, і йде розшифровка. Політичний процес – це проведення конституційної реформи. Тобто після виборів, і після конституційних змін і виборів ми отримуємо контроль над кордоном. Так записано в документі, який є юридично обов'язковим, дослівно. Ставимо тут, робимо тут маленьку паузу, слухаємо глядача, потім до цих слів повернемося. Добрий вечір. Добрий вечір. Говоріть. От недавно дзвонив мужчина по поводу територіального устрою. Угу. Стаття 92 Конституції, пункт 13, говорить, что
территориальный устрой – это компетенция Верховной Рады. 301 голос и все. То есть сделать Мариупольскую область, огородить остатки, которые сейчас в ДНР, ЛНР, вот, и экономическим путем с ними, как говорится, решать все вопросы. Почули, дякуємо. Коментуйте. Ну, бачите, не хочуть люди Донецької і Луганської області. А за що вони тоді на Майдані стояли? За те, щоб державу розірвати на шматки? Це по-перше. По-друге, ви знаєте, що навіть та лінія розмежування, яка проведена по лінії конфлікту, по лінії зіткнення, вона визнана європейцями така, що протирічить європейським стандартам з питань захисту прав людини. Так яку ми державу будуємо? Я щось не можу зрозуміти. Люди так всі говорять віддати територію, а сильна держава, будь-яка сильна держава, і я хочу, щоб моя Україна була сильною європейською державою, вона зберігає свої території і збагачує, а не розкидується. Це є хибна логіка, від якої треба відходити. Але я розумію, звідки беруться ці ноги. Просто влада ж не буде говорити, що вони щось не реалізували. Тому вони влаштували цілу пропаганду по травлі Донбасу. Ну, от де ви таке чули? ЗМІ, засоби масових інформацій. Вони ж не розповідають, що ми маємо щось виконати. Це Росія, Росія. Треба говорити, як воно є насправді. Мають виконати всі три сторони. От я про пропаганду і травлю Донбасу. От в мене сьогодні перед вами був в гостях керівник департаменту з гуманітарної політики адміністрації президента України. Я, правда, ставила йому, можливо, і некоректні запитання про те, що люди, які живуть на окупованій території, вони мають взяти відповідальність за ситуацію, тому що вони свого часу, і ми бачили це по телевізору, зустрічали там... Вони говорили, Росія, прийди, визволи нас, умовно кажучи. Але ні. Представник адміністрації президента тут цілу годину розповідав про те, що Донбас – це Україна, що там такі самі люди, що ми маємо їх повернути. Про яку травлю ви говорите? В засобах масової інформації. Бо жоден з представників влади не буде говорити, що відмовилось від України. Це є від частини території. Це є антиконституційно. А в засобах інформації що написано? Що вони не сприймають Україну. Що вони проти Києва і так далі. Ну це ж є абсолютною неправдою. Бо я подивився б на тих, хто так говорить, коли, як ви мені задавали питання, зі зброєю в руках додому зайшли б і на танках. Я би подивився б. І коли, я хочу на чому звернути увагу, якщо береш владу і не можеш за неї відповісти, то тоді нічого брати цю владу. Якщо ви взяли владу, ти гарант Конституції, Верховна Рада, Конституція України, незалежність, територіальна цілісність, де вони виконали свої владні повноваження, якщо ми так відверто вже говоримо. Так що люди Донбасу винні, чи ця влада, яка не змогла захистити людей Донбасу від тих, хто зайшов? Ну давайте вже відверто говорити. А що означає «не змогла захистити»? Яким чином варто було захистити? Що треба було зробити? От що не зробили? Не пішли, по-перше, коли було захвачено будівлі. Дивіться, було захвачено будівлі в Луганській області, Донецькій області, в Харківській області адміністрації і в Криму. Крим віддали, в Донецьку, Луганську не знали, що робити, лише в Харкові спрацювали. А чому там не спрацювали? А тому що, може, не хотіли стріляти по мамам Харкові... з дітьми? Підождіть, а що, в Харкові стріляли? В Харкові перед хто танками стріляв? Російськими не йшли мами з дітьми. Хто стріляв в Харкові, скажіть мені, будь ласка. А я вам кажу, ніхто не стріляв, тому що перед танками російськими не йшли мами з дітьми. А в Донецьку йшли. Ось дивіться, от ви говорите про російські танки. От я задаю питання. Коли з'явились російські танки на території Донбасу? Ви можете сказати, коли точно? Точно не можу, але можу припустити, що десь в травні. Дивіться, конфлікт у нас почався в квітні, так. А можете подивитись, біла книга Міністерства оборони України, 2015 рік. Збройні сили Російської Федерації з'явились на території Донбасу аж в серпні. Так хто там з ким не домовився? І які там російські танки були? А до того часу там були люди, які в воєнторгі купили гранатомети, форму? Будівлі СБУ були захоплені? Давайте...
А Губарєва хто випустив? Ви можете мені сказати? Не ця влада випускала його? Не знаю. Ну як не знаю? Він же ж був привезений до Києва. Давайте відверто казати. Його привезли до Києва, а чого відправили потім туди, і вони потім захопили державну адміністрацію? Так що це люди Донбасу, знову ж таки? Я коли кажу не знаю, це не тому, що я не хочу говорити, я справді не знаю. Це що був масовий рух? Давайте згадаємо в квітні мітинг в центрі Донецьку, коли вийшли шахтари з прапорами України і казали, що ми за єдину Україну. Хто з політиків поїхав? Владних. З ним лише поїхав Ляшко. Хоча він є популіст, і моє відношення до нього популістичне. Однак говорити з людьми Донбасу поїхав Ляшко. Де влада була? Ну, ви знаєте, оцінку дасть історія, оцінку дасть час, правда? І мені здається, що якщо це про рахунки влади, то вони мають відповісти. І я сподіваюся, що цю відповідальність вони понесуть. Давайте ми повернемося от до того, я казала, ставимо маленьку паузу, а насправді вже затягнулась наша з вами дискусія, що контроль кордону у перший день після проведення виборів і після завершення того, як будуть... Завершення політичного процесу. Але ви можете мені пояснити, от сьогодні... Леонід Кучма сказав, що як же там провести виборів, якщо ми не контролюємо цієї території? Як там можна, як Україна може там провести вибори? Дивіться, щоб ви мене правильно розуміли, я констатую те, що Україна визнала юридично обов'язковим для виконання. А те, що зараз влада схопилась за голову, це вже світ не турбує, розумієте? Тобто, якщо ви погодились на ці умови, то треба їх виконати, щоб отримати підтримку Заходу. Ось така є логіка зараз. Якщо... Не помиляється, не визнає своїх помилок тільки дурний, кажуть так. Вони стільки напомилялись, я перепрошую. Правильно, але от пам'ятаєте, коли українська влада прийняла рішення про припинення соціальних виплат людям, які перебувають на окупованій території. А ви знаєте, яку оцінку Західний блок, опозиційний блок тоді, пам'ятаю, подав до суду про те, що це... антинародно, не знаю, можливо, навіть антиконституційно, не пам'ятаю. Але коли представників опозиційного блоку запитали, а ви скажіть, як фізично цим людям виплатити, ніхто не зміг відповісти на це запитання. Точно так же і з виборами. От як їх там провести? По-перше, якщо ми говоримо про соціальні виплати, від 18 січня була резолюція Ради Європи, яка, на превеликий жаль, резолюції Ради Європи не мають юридично обов'язкового характеру, однак вони виражають всю позицію Європи. Чітко сказали забезпечити людей... Забезпечуємо, виїжджайте на територію, забезпечуємо. Соціальними виплатами. А як забезпечити? Через політичний діалог з тією стороною. Завжди в таких конфліктах економічні питання і гуманітарні питання, навіть якщо у вас політичні розбіжності, як показує історія, об'єднують. Ніхто би з тієї сторони не противився б, якби не почалася ця блокада, щоб ці люди забезпечувались, українські громадяни забезпечувались би Україною. Але ж ми лінію провели, сказали, ідіть. Слухайте, а як ви собі це уявляєте, якщо там банкомати були пограбовані в перший тиждень? На то була б реакція відповідна з міжнародного боку, розумієте? Як? Якщо вони навіть Україна, представників ОБСЄ не скрізь допускають? Дивіться, Україна мала показати, що вони не виконують. А виходить, що Україна не виконує. Ну чого ж Україна не виконує? Ми не відмовляємося платити соціальні виплати. Приїжджайте на неокуповану територію, реєструйтеся, отримуйте свої гроші. І так роблять всі люди, які зараз там живуть, вони отримують там дві пенсії. Поясню по-іншому. Давайте. В історіях конфліктів завжди, якщо ти хочеш зберегти цю територію ближче, ти маєш його максимально зав'язати на собі. А ми розірвали зв'язки. Де логіка? Зв'язки з ким? З громадянами України. Чому ми розірвали? І яким чином їх можна було б отримувати? Тимчасова лінія проходить. А яким чином їх можна було? Обгорожено. У нас перетин відбув, майже кордон проведений. Скажіть, яким чином їх можна було ці зв'язки утримати? От яким? Якраз таки домовленість між тими, хто там був тоді на переговорах. З терористами? А вони визнані терористами? Ну, Україна визнала. Де постанова суду про визнання їх терористами? Є постанова суду? Немає. Тому ось я й говорю, що це пропаганда працює. А що? Вони кажуть, терористи не визнали їх терористами. Не терористи. Де тут правда? Добре. Я була некоректною, не терористи. А хто не тоді ви вони? Були коректною, це влада некоректна. А хто тоді вони? От хто там, Захарченко, Плотницький, вони ж зараз там при владі?
Я не скажу, що вони при владі. Там, от вони хто, як вам з точки зору законодавства, це там українська влада, це українська територія. Там не українська влада зараз. Давайте не сперечатися. Ви чуєте мене? З точки зору законодавства. Це наша територія, вона з юридичної точки зору знаходиться в нашій юрисдикції. Те, що з фактичної точки зору, там хтось захопив. Там захоп, так. І згадайте, там же ж лідерів поміняли. Якраз таки ці особи є громадянами України. І не дарма ж їх міняли на громадян України. Це був механізм, налагодити мости. Але вони не були налагоджені. Але все-таки ви не відповіли мені на моє запитання. От Захарченко, от коли ми говоримо про Захарченка, так, то він хто? Як ми його можемо представити? Ну, міжнародна спільнота визнає їх повстанцями. Я підтримую. Ну, добре. Все, закрили тему з Донбасом. Знову ж таки, буде рішення Конституційного суду, будемо бачити, проголосують чи не проголосують депутати. Крім того, глави МЗС Нормандської четвірки планують зібратися у лютому, можливо, будуть якісь новини. Хочу з вами, у нас буквально 8 хвилин залишилося, хочу з вами ще обговорити одну новину, хоча, я думаю, і тут ви так само песимістичні. Європарламент учора, якщо я не помиляюся, рекомендував якнайшвидше дати безвізовий режим Україні. Ну, ви посміхнулися, це вже добре. Ви хочете їздити в Європу без віз? Дивіться, просто коли ти довгий час займаєшся певною тематикою, деякі речі стають для тебе принциповими на плані особистісного. Угу. Поясню, в чому різниця між безвізовим режимом і лібералізацією візового режиму. Безвізовий режим, коли держава інтегрується в Шенгенську зону. За прикладом Швейцарії, було підписано двосторонній договір, що Швейцарія стає частиною Шенгенської зони. За прикладом Ісландії, за прикладом Норвегії. Україна максимум, що отримає, це короткостроковий, право короткострокового в'їзду. 90 днів, правильно? 90 днів протягом півроку. Однак, там є ще інша дуже принципова технічна сторона. На такий безвізовий в'їзд короткостроковий може претендувати особа, яка має ID-картку. Наразі ID-картку отримують лише особи, яким виповнилось 16 років. Навіть я, якщо матиму бажання, зараз я не зможу без візи поїхати, ну, не зараз, а після прийняття відповідного рішення. Без візи. Бо в мене паспорт іншого зразка, і в Верховній Раді якраз таки завис, поки що законопроект на друге читання мали винести, щодо розробки якраз там цього формуляру цієї ID-картки. Тобто ви хочете сказати, що ми з вами не можемо поміняти свої паспорти на ID-картку? Наразі ні, немає законодавства. Не прийнято законопроект, який би регламентував цю ID-картку, яка там включатиме там всю там біометричну інформацію про нас з вами. Ну, але все одно, за найкращими перспективами, лібералізація безвізового режиму відбудеться там в кінці літа. То, можливо, вони встигнуть до кінця прийняти цей закон? Ну, це час покаже лише. Цей час покаже. Вони просто почали цю дискусію в парламенті з вересня, і ось майже півроку не проголосований той законопроект. Ну, добре, але все-таки, от ви кажете, що на 90 днів, ну, зрозуміло, що дати Україні такі ж безвізові можливості, як Швейцарії, ну, слухайте, у нас рік тому ще і такого не було. Ну, дивіться. Мені здається, що навіть, що дуже хороші умови. Це зважаючи на те, що Україна далеко не все виконує. Там агенція запобігання корупції, вона до цього часу не сформована. І великі проблеми мають. А це одна з 5 умов. З 56 умов виконано лише 18. Ну, от. І дали, це значить, що Європа довіряє, це значить, що Європа вірить в Україну. Дивіться, я проти того, щоб щось перебільшувати. Якби це був би дійсно безвізовий режим, я перший був би, хто про це розповідав би, як це класно. Я просто проти цієї пропаганди. Ну, чому? На фоні, ну, це безвізовий. На фоні, ну, дивіться.
Безвізовий режим це коли ти купуєш сьогодні ввечері квитки, які супердешеві по суперсейлам до Німеччини, і за 10 євро летиш на вихідних в Німеччину. Прекрасно. Я нічого не бачу поганого так, в цьому, але в мене не буде цієї можливості. Чому? Бо у вас ID-картки немає. Ну, ви вже придираєтесь, ну правда придираєтесь. Це моє завдання. Давайте порадіємо. А може нам його ще й не дадуть, тоді будемо критикувати. А то ми вже зараз кажемо, який поганий безвізовий режим, якого у нас ще немає. Нехай піднімуть рівень економіки, так щоб українські громадяни могли достатньо заробляти, і я буду перший, хто буду радіти. Форум в Давосі для України, наскільки важлива подія цьогорічний? Ну, за великим рахунком, нічого нового, скажімо, представники України не почули на даному форумі. Єдине, що достатньо неочікувано, з'явилась заява пані Лагард, очільниці МВФ, і пана Порошенка про те, що буде розроблено нову програму надання кредитів Україні. Що вона, що вона передбачатиме, це лише покаже час. Знову ж таки, якщо ми беремо той самий Мінськ, то знову сказали, що Мінськ має бути максимально виконаний. Це пан Керрі, пан Байден казав, інші європейські лідери. Про економіку сказали, що недостатнє реформування. Ну, таке 50 на 50. Ну, а от 200 мільйонів доларів від Швейцарії. Це ж хороша новина. 200 мільйонів на дорозі не валяються. Треба подивитись на умови. Це кредит чи просто допомога? Це додаткова допомога. Ну, ось так. Дополнительної помощі, пише інтернет російською мовою. Ну, правильно, значить, це не кредит. Якщо це допомога, я лише за. Ну, хоч за що? Давайте хоч... От, скажіть, ви зрозумієте, моє завдання що... бути критичним. Але при цьому давати альтернативу і при цьому підкреслювати і позитивні моменти. Я просто ходяча альтернатива. Ви ж бачите, з якими питаннями дзвонять вам громадяни, наскільки пропаганда влади працює. Ось я ходяча альтернатива. Бо у нас все сприймається через призму Росії. Світ набагато ширший. І не лише одна Росія існує. Ходяча альтернатива. От ви кажете, безвізовий режим не такий нам дали, як нам хотілося б. Звісно. Давайте свою альтернативу. От що, що можна було ще зробити для того, щоб отримати, як Швейцарія? Так, правильно. Я ж не дарма назвав Швейцарію, Ісландію, Норвегію. Це одні з найстабільніших економік світу. Якщо ви подивитесь, знову ж таки, статистику Давоського форуму, Швейцарія перша по конкурентоздатності і Норвегія увійшла в десятку. Давайте збудуємо таку країну і будемо без віз їздити в Європу. Які питання? Хто буде проти цього? Який українець буде проти цього? Давайте, але для цього нам що першіше, треба закінчити війну чи змінити владу? Я думаю, що війна закінчиться після зміни влади, тому що ця влада прикривається війною. Зрозуміло. І дуже коротко, у нас буквально 30 секунд. Що для вас означає свято День Соборності? Це насамперед, перша емоція – це єдність. Єдність і друге таке, ну, спочатку емоція, потім усвідомлення, яку ми не маємо опустити. Ми не маємо повторити тих помилок, які були в далекі часи. Зрозуміло, нашим нащадкам було не дуже легко, бо тоді і поляки, сьогодні, слава Богу, поляки не нападають, і Росія. Але єдність, яку ми маємо зберегти. От на цій оптимістичній і, я б навіть сказала, ліричній ноті ставимо крапочку. Глядачам нагадаю, що у підсумковій столиці спілкувались з Антоном Кучухідзе, політологом. Я, прощаючись з вами, традиційно дякую всім, хто до нас телефонував і хто нас дивився. Відзначу, що від завтра для вас працюватиме мій колега Сергій Дейко, а я з вами побачуся рівно за тиждень, наступної суботи. А зараз на добраніч.